Добрый день, дорогие подписчики, друзья, зрители моего канала. Хотел вам показать нашу полицейскую академию, гордость Северодонецка. Вот так вот выглядит. Там, наверное, интернат, а тут полицейская академия. Тут был раньше памятник Калинину, от него осталось только пустое место. Вот так. Преобразился интернат. Стоял сколько год ободранный. На сегодняшний день нормально. Прикрыта крыша, поменяны окна. Все благоустроено. Діти там оставались трошки, ну не знаю, де вони зараз. Малыши були там в одному місці. Взрослі говорили, що в Одесу там поперевозили. Ну, зараз тут поліцейські навчаються. З утра бігають, гупотять в 6 часов на свої зарядочки. Ну, все їх додається, наверное, з кожним курсом. Отак от. І ця сторона. Так що... Хто хоче поступати, приїжджайте. Якраз тут возле мене недалеко будемо знімати відосики. Я, може, колись утром сніму, як вони бігуть утром по морозу. Мені напоминає, як армія. Ну, то є, вполне серйозно. Всі думають, що там шуточки. Оказується, серйозне училище. Міліцейське чи поліцейське. Отак у них університет імені Дідоренка. Так що, хто хоче подивитися, можна включити ютубчик і подивитися хоч би снаружи, де вона знаходиться. От, закінчується Леніна, іде вулиця Донецька, Сметаніна, і тут знаходиться. Автовокзал рядом, тобто місце вибрали непогане. Стадіончик є, зарядочка, я ж говорю, футбольчик. Єдине, що мені дуже не подобається тут, це коли вони беруть свій великий барабан. І бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам цілий день. Таке не до шуток. Отак, ребятушки, виглядить інститут. Так що, хто хоче поступити в поліцію, гайда сюди, сніму, покажу.